Та-да-да-да-дам-там-там! Вітаю, шановне товариство! Вітаю всіх, вітаю своїх дорогих підписників, також вітаю усіх глядачів, які завітали на мій канал. З вами Роман Співак. Ну що ж, в мене сьогодні буде чудовий, прекрасний огляд. Пісня, яка, я впевнений, буде топом на всіх танцполах після нашої перемоги. І нарешті з'явилася така пісня. Хочу сказати, що, дорогі українці, ми то в курсі, але я ще хочу трошечки роз'яснити для тих людей, які за кордоном, які трошки слабо розуміють наші реалії, бо мене дивиться багато іноземців, я всім вдячний за перегляди. Тож, любе товариство, Україна переможе, ми в цьому впевнені. Тож, будемо разом з вами дивитися цю топову пісню, яка зараз в топах у Ютубі. Ну що, поїхали, не будемо тягнути. Пономарьов, Хома, Тополя, Кошовий, Ткач, Чорний, Україна переможе. Давай, поїхали. Я хочу ще сказати, що ви побачили, як вступає ракета, летить, і починається пісня, і так якби десь здалеку хор, і він ближче до нас підходить. Дуже класно. І це зразу хор фольклорний звучить український, зразу підриває. Їдемо далі. Їхав танк-окупант на долю неминучу. Це наш український топовий тенор, дуже популярний співак. Пономарьов шикарно просто співає, і це він написав цю пісню. І пісню, музику, і слова. Башту відірвало йому стуною забучу. Да, до речі, Стугною забучу. Стугна – це наша українська розробка, ракета, яка предназначена для того, щоб нищити ворожі танки. Але наші хлопці умудрилися протитанковою зброєю навіть збивати російські гелікоптери. Ну, наші ЗСУ просто красунчики. Поїхали далі. Полетів окупант, мігом 35-й. Це теж наш топовий співак. Правда, він не співає так, як зараз, а він робить такі комічні шоу, як Дзідзьо. І він співає по типу «Бодя, босих павуків» таким рипучим голосом. А тут в нього такий фольк класний, такий трошечки опера із фольком. Ну, просто суперово. Михайло, кльово. Для київського привида він, здається, став 20-й. Да, класно. І всі разом. Морожа. Звичайно, товариство, я вам трошки хочу сказати про нас, українців. У нас є трагічні моменти, і ми теж шануємо своїх полеглих, шануємо загиблих, шануємо жертв, плачемо над ними. Але в нас така вдача, що ми завжди сміємося з ворога, ми завжди сміємося з смерті. Це іде з давніх давен, ще козаки в герці танцювали і завжди сміялися ворогу в лице. І це, я думаю, найкраща річ – знущатися і жартувати з ворога. От саме ця пісня – це є такий повний жарт, пранк над ворогом. Поїхали. Гей, бачите, ми навіть не матюкаємося, щоб обматюкати ворога. Ну це ж круто, правда? Вищий щабель того тролінгу. Щоб не говорити поганих слів, але дати ясно зрозуміти, що треба робити. Просто супер, просто бомба. Інтелектуально, вишукано і інтелігентно. Ось так, освічено. Хочу ще що сказати, звернути вашу увагу, чим ще мені аранжування подобається. В плані музики, музика проста, дійсно аранжування просте, таке воно і повинно бути, щоб було популярним, доступним, танцювальне, хочеться рухатися, такі класні барабани, все. І додана сюди сопілка, яка додає цього українського колориту. Це награші. Оці награші такі класні. Супер, просто колоритно. Так, а це той якраз цей корабль, який уже пішов на дно. Так, годувати рапанів. Їдемо. Окупант в Бердянську десь гальмує.
А це наш комік Жека. Звичайно, що такий собі вокаліст, але хай буде. Комік теж тут треба, щоб висміяти ще максимально висміяти цих ворогів. І, до речі, отой корабель, якого послали, його і затопили. Ну це просто, я не знаю. Нема що тут сказати, то доля вміє жартувати, так. Тепер ворожий десант рапанів там годує. Так. Ще про тракторні війська. А тут круто, дивіться, змінилося аранжування. Це в нас є цигани, українські цигани. А в циганів традиційно гітара, вони там на гітарах луплять, бомбезні хлопці. І тут зразу в аранжуванні гітара ця циганська підтягується, ви зрозуміли? І теж хохма. Їдемо далі, послухаємо. Це Петро Чорний, наш теж виконавець. Маю розказати, бо все, що десь недобре стоїть. Ну, а я думаю, весь світ уже знає, як цигани вкрали танк, і не один. От ви бачите, власне, що цигани крадуть танки десь там, от бачите, з чим ми воюємо. Проблема в тому, що російська армія велика, як ковбаса, і її потрібно шинкувати. Ну і, звичайно, нам треба більше і більше зброї, причому наступальної зброї. Хай буде біля хати. Горить, палає техніка ворожа. Супер! Хочу ще сказати за що це така в українців вдача, знаєте, от все, що так, все в хозяйстві знадобиться. Ну, супер просто. І їдемо далі. Чорнобаївка є. А це наш гурт «Антитіла», теж класні хлопці. Положили свої інструменти і взяли до рук зброю, щоб воювати, щоб захищати Україну. Уявляєте, наскільки це потужно, наскільки вся нація піднялася? Ворогу портал на той світ. Чорнобаївка. До речі, це є таке місце, воно дійсно якесь закляте, тому що воно знаходиться в трикутнику. І ще колись давно, дуже давно, українські козаки там дуже часто розбивали ворожі війська. І Чорнобаївка на даний день, на сьогоднішній день, на 20 квітня, вже в нас майже 2 місяці війна, 16 разів в Чорнобаївці розбивали ворога. Регулярно все, що Зверніть увагу, подивіться, наскільки от хлопці, музиканти, він грає на автоматі, розумієте? З ким вони вирішили воювати? Ой, товариство, йдемо. летить, завершає там свій політ. Вже лякають ворогів. Це ще один наш комік, так само. І він тут якраз в тему, як фермер, знаєте. Їдемо, послухаємо далі. Наші біовоїни від гусей, курей, голубів тікають в різні сторони. Знаєте, в Росії ж поширювалася така інформація на офіційних каналах, що у нас в Україні є біолабораторії, і що ми виробляємо якісь такі віруси, які винищують тільки росіян, і ми цими вірусами заражаємо голубів, курей і відправляємо на Росію. Ну, виявляєте рівень абсурда і придуркуватості тих росіян. Як взагалі можна з такими людьми якийсь бізнес вести, якийсь газ в них купувати, бензин, нафту? Да хай собі їдять ту нафту і дихають своїм газом, блін. Ну, поїхали. Мені ще бас подобається. Він такий, знаєте, м'ясистий, жирний, він такий хрюк. Ну, класно, просто от вся пісня отак. Я впевнений, що після перемоги та вже будуть флешмоби із цим от гей, різні танцювальні. Ну це шикарно, просто шикарно. А це наш славний хор. Це наш славний хор Збройних сил України. Так. Мало того, вони співають і вони й воюють так само.
Супер просто. Подивіться, як класно. І цигани, бачите, показують циганів, і цигані кричать. Ну супер, просто ці. Гайчен ромалей! Більше спалахуй, руський корабль, іди, гей! І модуляція. Закріплюємо. Переможе. Ну і в кінці нашого президента показали, товариство, супер, просто надихаюча, просто мотивуюча пісня. От такі пісні, оце супер, що вони в нас є. І Олександр Пономарьов дійсно зробив шедевр. І знаєте, колись у нас жодне весілля не обходилося без білих роз. Так от, я прогнозую, що зараз жодне весілля не буде обходитися, жодне день народження, святкування день народжень, жодне святкування весіль, не знаю, різних подій, хрестин не буде обходитися без цієї пісні. Причому вона ще буде на початку святкування звучати, всередині, на танцях маю на увазі, і ще й на закуску. Давай ще на біс, Україна переможе. Супер. Неймовірна пісня, неймовірні виконавці, дійсно шикарні, класні, і якраз тут все підібрано так, як і має бути. Тож, любе товариство, підтримуємо нас, підтримуємо Україну, адже ми боремося із страшною ордою, дійсно, і реально ми її зараз стримуємо, аби вона не пішла далі на Європу чи ще щось. Тому допомагайте нам, бо цим ви допомагаєте собі. Дякую всім за увагу. Звичайно, що лайк з вас обов'язково, підписочка. Ну і коментуємо. І ще хотів сказати за «Слава Україні», бо я зараз буду це в кінці казати. Слава – це взагалі ім'я богині перемоги, яка у нас, поки не прийшло до нас християнство, ми ж були язичниками, і якраз була богиня перемоги вдачі, її звали Слава. Так от, слава Україні. Коли ми кажемо слава Україні, чи слава героям, чи слава Польщі, чи слава всьому світу, коли ми кажемо слава Богу, ми бажаємо, щоб переміг, торжествував той чи інший елемент, щоб торжествував Бог. І ми часто говоримо «Слава Богу». Тому, товариство, дякую всім за увагу. Коментуємо, підписуємося, лайкаємо. З вами був Роман Співак. Слава Україні! Слава усьому цивілізованому світу! Слава нашим партнерам, друзям! І, звичайно, побачимося у наступному відео. Бай-бай-бай!